У нас іде щоденна підготовка до внесення змін до закону України про державний бюджет, і крок за кроком ми проводимо реформи, які потрібні країні, які формують базу для економічної стабілізації, які сформують базу для економічного зростання у 2016 році. Ми завершили зустрічі з усіма фракціями парламенту. Це були по декілька годин. Питання, відповіді, їхні пропозиції, наша підтримка цих пропозицій або ініціювання нових пропозицій. Вчора була доволі тривала зустріч з останньою фракцією, яка найбільша за кількістю, це фракція блоку Петра Порошенка. Неодноразово звертаючись до парламенту з проханням прискорити засідання парламенту, вдалося на один день прискорити. Це хоча б щось, але для того, щоб в стінах парламенту було все швидко проголосовано, то завтра ми починаємо остаточні перемовини з комітетами і з профільними парламентарями, які працюють в податковому, економічному, митному секторі, які працюють в бюджетному комітеті, щоб завтра до ночі узгодити всі технічні моменти і в понеділок оперативно і швидко проголосувати. І таке голосування буде виконання попередніх заходів, які погоджені з Міжнародним валютним фондом і з нашими зовнішніми кредиторами. Я вкотре хотів би наголосити про те, що у нас немає реформ, які потрібні Міжнародному валютному фонду. Тому що Міжнародному валютному фонду нічого не потрібно в Україні. Це Україні потрібні реформи і Україні потрібні зміни. І саме тому та робота, яка проведена урядом, і та робота, яка проведена членами парламенту, вона є продовженням річної співпраці з нашими зовнішніми партнерами, які дають можливість Україні зараз отримати хоча б якийсь додатковий ресурс, щоб дати можливість розвиватися економіці, щоб дати можливість підтримувати економічну ситуацію в країні на тому рівні, який він сьогодні є, і поступово, покроково виходити на економічну стабілізацію. Об'єктивно, що програма з нашими західними партнерами повинна додати стабілізації як в економіці, так і в банківському секторі. Для нас зараз ключове завдання – це є стійкість банківської системи країни. І ключове завдання – це стабілізація валютного курсу країни. І для цього ми, як уряд, робимо все і допомагаємо Національному банку всіма тими силами і засобами, які є в арсеналі Кабінету міністрів, для того, щоб стабілізувати валютно-курсову політику і для того, щоб Національний банк міг виконати свою конституційну функцію.